Я Дана Павличко, я директор видавництва «Основи». Коли ви вибираєте освіту, ви до цього питання підходите дуже прискіпливо. Ви читаєте відгуки в інтернеті, ви дізнаєтеся, що це за навчальний заклад, хто там викладає, чи ці люди справжні професіонали. Ви читаєте рев'ю онлайн, ви дізнаєтеся, хто буде викладати, які у цих людей резюме. Ви питаєте потенційних працедавців, чи ця освіта буде підходити, щоб потім знайти роботу. Чому ж ви так невдумливо обираєте політиків? Реєструйтеся на курсі від громадського руху «Чесно» і обирайте вдумливо.